Міська виборча комісія продовжує працювати згідно процедури та регламенту. Колектив 7-ї школи відзначив день народження рідної «Альма-Матер». У центральній бібліотеці презентували видання смілянського автора. На годиннику 20-х завжди в цей час вимагається теленовин. Над чим працювали наші журналісти? Дивіться у випуску далі. Вчора відбулося чергове засідання Смілянської міської виборчої комісії. На порядку денному головним питанням було жеребкування членів дільничих виборчих комісій, але кілька цікавих скарг та звернень від кандидатів. Про все детально у сюжеті Максима Дубінського. Свою роботу комісія розпочала зі скарги від кандидата на посаду міського голови Олексія Цибка щодо порушень, пов'язаних з розміщенням зовнішньополітичної реклами іншого кандидата, а саме Андрія Шевкуна. На цей раз вона була без помилок, тож комісію скаргу було розглянуто. У ній йшлося про бігборди із зображенням Андрія Шевкуна, які було розміщено із порушенням діючого законодавства. Представник скаржника додав до скарги всі необхідні документи. Порушень кілька. По-перше, бігборди у Смілі з'явились за кілька днів до реєстрації кандидата. По-друге, примірника агітаційного матеріалу не було надано виборчу комісію. По-третє, на бігбордах не було вказано необхідного згідно закону інформації стосовно замовника та відповідального за друк. І найголовніше, кандидат не мав змоги проплатити ці послуги, бо на той час не мав відкритого виборчого фонду. Представник Андрія Шевкуна намагався заперечувати. Мовляв, скарга подана не згідно процедури та не у відведені законом терміни. Але марно. Комісія прийняла таке рішення. Ми звертаємося до правоохоронних органів з проханням перевірки виложених в цій заяві фактів. Це така моя пропозиція. Рішення було підтримано членами комісії. Наступне питання порядку денного було зняття за власним бажанням із виборчих перегонів кандидата на посаду міського голови від радикальної партії Юрія Кридзинського. Чим було викликане це рішення? Юрій Якович прокоментував так. Я своє рішення прийняв, зваживши всі за і проти. Дуже хотілося багато зробити нового в місті. Треба рішучі кроки робити, треба багато чого змінювати. Але часу для цього немає. І робити експерименти мені не хочеться. Тому я вважаю на свою особисту думку, що треба, щоб цим питанням став міською головою людина та, яка знає господарство міста, яка знає, як керувати містом. І я хочу підтримати, знявши свою кандидатуру, Олександра Петровича Плюту. Далі члени комісії приступили до тривалої процедури жеребкування членів дільничних комісій. Цей процес суто технічний, власне, мало цікавий для преси та пересічних городян. Максим Дубінський, Олег Салтиков, спеціально для агенції Теленовин. Двадцять три роки тому, 5 жовтня, загальноосвітня школа номер 7, що в мікрорайоні Богдана Хмельницького, вперше відчинила двері для школярів. Сьогодні цей навчальний заклад має вже певну історію, високі здобутки та власні традиції. За однією з них колектив 7-ї школи щороку збирається разом на день народження рідної «Альма-Матер». Цьогоріч урочисті моменти фіксували і наші камери. Загальна освітня школа у мікрорайоні Богдана силами колишнього радіоприладного заводу будувалася 3 роки. Безпосередню участь у будівництві закладу разом з колегами брала і незмінний керівник школи Лариса Іванівна Ярошик. В 92-му році, 5 жовтня, в такий прекрасний день, тут на мікрорайоні, на подвір'ї школи було ніде яблуку впасти, тому що до першого класу прийшли 12 перших класів, було 14 других, 12 третіх, загалом 2400 учнів. Уявляєте? Я повірила в себе, в свій молодий колектив в 92-му році, і за 23 роки, це майже як наша держава, рідна Україна, ми створили прекрасний сучасний заклад освіти, навчаємо дітей, добиваємося високих результатів у навчанні. Мені приємно, що в цьому році навчальному, минулому, який був, ми зайняли 1-е місце серед шкіл міста, зайнятих нами призових місць.
участь в предметних олімпіадах. Вдало наші учні виступили в області. І дуже приємно, що учні моєї школи, нашої школи, представили достойну смілу на Україні. Ми взяли 2 призових місця з математики української мови. Тому я дуже рада, щаслива, пишаюсь тим, що я директор 7-ї школи, пишаюсь тим, що в мене такі учні-вчителі. Бажаю всім здоров'я, процвітання, миру і успіхів. Лариса Ярошик наголосила, що саме тоді, 23 роки тому, вона пообіцяла учням щороку відзначати день народження школи. Своє слово тримає вона і донині. За високі досягнення у навчанні за підсумками минулого навчального року директор школи вручила б чесні грамоти, дипломи різних рівнів, сертифікати та відзнаки найактивнішим учителям та учням. Відзначила керівник закладу і працю тих людей, чиїми зусиллями школа була підготовлена до нового навчального року. Пам'ять випускника Олега Швеця, що в жовтні минулого року загинув, захищаючи кордони України на Сході, учасники заходу вшанували хвилиною мовчання. Почесне право покласти квіти до меморіальної дошки, що після смерті колишнього вихованця з'явилася на фасаді школи, надали найкращим учням. За 23 роки 7-ма школа випустила у світ не одне покоління смілян. Чимало з них створили власні сім'ї і привели сюди вже своїх дітей. І тепер уже підростаюче покоління творить нову історію школи. Приємні мурашки йдуть по тілу, тому що все-таки 23 роки. Це не так і мало, але й не так багато. І я думаю, що наша школа проживе стільки ж, а ще й, мабуть, ще й дуже-дуже багато років. І я побажала б мирного неба над головою, що зараз є нас дуже важливим, дуже важливим. Я побажала б здоров'я колективу, як учням, так і вчителям. Я побажала б натхнення і побільше приємних моментів. У подарунок рідній школі діти підготували пісенні та хореографічні дарунки. Та головне, вони зрозуміли важливу життєву істину. Коли віриш у себе, все стає можливим. І завтрашній успіх починається уже сьогодні. Інна Жульга, Євген Третяк, спеціально для агенції Теленовини. Нещодавно у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої зібралися поціновувачі художнього слова. Привід був вагомий – зустріч із новою книгою. Своє видання презентував смілянський автор Іван Герасименко. Наразі його ім'я мало відоме широкому загалу, та твори, що вийшли з-під його пера, вже свідчать про те, що вони того варті. Познайомилися з автором і його черговим виданням і наша знімальна група. У Центральній міській бібліотеці можна не лише познайомитися із книгами з фондів книгозбірні, а й з їх авторами. Адже творчість письменників-земляків займає особливе місце на полицях закладу. Іван Герасименко – автор книги, яку презентували відвідувачам бібліотеки, зовсім не гуманітарість за фахом. Але вже його перші видання «Шлях» та «Заради цього варто жити» були знаковими у його житті. Про нього заговорили як про письменника дуже цікавого, і він знайшов своїх читачів. Високо оцінюють його творчість і колеги по перу. Хоча і всі його видання дуже різні за стилем, але книга під неоднозначною назвою «Бидло» не залишила байдужим навіть метрів. Коли книжку береш в руки, поражаєшся сразу названням. Воно б'є. Це названня б'є. От вроде тебе молотком в голову ударили, коли раз книжка з таким названням. І коли я почала читати цю книжку, то я поняла, що основну ідею я угадала. Но чим далі я погружалась в неї, вона така маленька, але вона така тяжела. Презентована книга Івана Герасименка філософська, політична, соціально значима. У ній піднімається проблема із проблем – це різниця ідеологій, зіткнення світів. Фактично, це відклик душі автора на те, що відбувається у суспільстві нині. Адже Майдан, нинішня неоголошена війна – все це викликає непримиренні протиріччя між колишніми друзями і родичами. Налаялися. Треба вже шукати шляхи до примирення, переконаний автор Іван Герасименко. Люди в більшості, результат системи. Тобто те, що ми слухаємо, про те ми думаємо. Про що ми думаємо, те в нас в голові. Але ми не, не стараємось думати глибше. Красивий приклад, там, де починається книжка, от «Прути і арсенал». Знову ж таки, в більшості випадків, коли нам розказують або про прути, або розказують про арсенал. А нам не розказують про ці дві події разом, хоча вони відбувалися паралельно. Тобто одні ті самі дні, одне те саме місце. Україна там з тим разницею, що прути були трошки далі, Київ був Київ. Але, в принципі, все верталося навколо Києва. Знову ж таки, якщо розібратися, що там були патріоти, що там хотіли кращої долі для України, що там.
Просто одним розказали про одне, що от так правильно строїть, другим розказали, що так правильно. Одним сказали, що краще Українська Народна Республіка, другим сказали, що краще комуністи. Хто знає історію, помічає аналогії, переконаний автор книги. Кожен має право на свою точку зору, і це принесе мир та терпиме співіснування, хотів він показати читачеві. Обговорюючи книгу у залі, навіть розгорілася дискусія. Але головне, що всі зійшлись на думці. Іван – пацифіст і дипломат. Такий же вихід він бачить і з нинішньої кризової ситуації в Україні. Також штрихом до його різнобарвного портрету стали відомості про те, що він ще й меценат. Ми всі знаємо Івана. Всі знають, як він стоїть у нас при вході в базар. Він дуже завжди усміхнений, дуже доброзичливий, дуже щирий і дуже щедрий. Тому що він настільки допомагає нашим бібліотекам, ви собі не уявляєте. Скільки завдяки йому збагатились, наскільки наші бібліотечні фонди. За останні буквально 2-3 роки завдяки Івану наші фонди поповнилися близько як на 5 тисяч гривень. Найбільшу підтримку від Івана Герасименка відчувають працівники та читачі філіалу дитячої бібліотеки, що в мікрорайоні Шевченка. Дуже пощасливо, що на нашій такій дорожці літературній зустрівся Іван Іванович. Він наш благодійник, він нам дарує книги щомісячно, він іде купляє нові книги для діток. Вони з задоволенням його чекають, його книги, і Івана, вони з ним знайомі. Твори Івана Герасименка люблять читати і діти, і дорослі. Навіть колеги по перу твердять, в його творах знаходять для себе багато нового. І презентовану ним книгу читають із цікавістю та бажають їй довгого життя. Олена Ладенко, Олег Сладков, спеціально для агенції «Теленовин». Якою погодою нас зустріне осінь завтра? Деталі за даними Черкаського гідрометцентру. У Смілі очікується хмарна з проясненням погода без опадів. Нічні показники опустяться до нульової позначки. День температура повітря підвищиться до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Вдень повітря перегріється до плюс 9, вітер північно-східний 4-8 метрів на секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. 8 жовтня правознавці відзначають День юриста України. Це професійне свято всіх, хто пов'язаний з захистом прав і свобод громадян. Сьогодні роль юриста в правовій державі неоціненна. На сьогоднішній день вони працюють абсолютно у всіх сферах діяльності людини і захищають права різних верств населення. На цьому ставимо крапку. Заходьте на наш сайт patreon.com/usmila.tv. Далі я пропоную вам переглянути випуск смілянських новин, створених нашими колегами з медіа-центру. Але ж не поспішайте перемикати. За 10 хвилин дивіться розширене інтерв'ю з фахівцем із виборчого права Олексієм Загребним. Тож не пропустіть, адже до виборів це варто знати кожному. Місту господар оселям добробут. Вважаю, що головним принципом діяльності міського голови є професійне та відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків. Я не вмію красномовно говорити, але я знаю, як вирішувати проблеми міста. Робити треба для людей, як для себе. Я в цьому переконаний. Олександр Плюта. Порядок важливіший за політику. Україні у на вулиці, де миготить ліхтар, живе старий будинок багатоповерховий. Вічні струси голови, лампочки в під'їзді раритет, покриті мохом ноги, хронічне запалення легенів. Ніхто будинок не лікує. Люди думають, що це робота ЖЕКу. Він прийде раз у рік, наляпає на стіни поверх рожевої облупленої фарби нову салатову. І все? Хто ж має будинок лікувати? Поки люди будуть ламати голови, їхні гаманці всохнуться, а тепло ніколи не повернеться. Тому треба все взяти в свої руки. Щоб приймати рішення, треба створити в будинку товариство. Зібрати кошти або взяти спільний кредит на лікування.
запросити діагноста, щоб послухати легені, просканувати голову і глянути, чи не мокрі ноги. Завести для будинку друга тепловий лічильник. А далі підуть стандартні процедури. Пропарити ноги, замінити вікна, гірчичники поставити. І для закріплення імунітету під'єднати власний теплопункт. І є програма, за якою пані влада допоможе товариству впоратись з кредитом, сплативши понад третину його вартості. І після в гаманці вернуться гроші. В під'їзді люди виростять розсаду. На сходах будуть пити каву, читати газету і грати в шахи без шапок, валянок і шуб. Дівчатка, студентки, школярки та навіть матусі і бабусі, бізнес-леді та домогосподарки. На будь-який смак та розмір гаманця магазин «Прикраса» має все, щоб зробити ваше життя неймовірним та блискучим. Сережки, обручки, браслети, пірсінг, весільні прикраси, діадеми, гребінці, ланцюги, коліє, підвіски, прикраси для волосся, бусики і стрази, годинники чоловічі, жіночі, механіка, кварц, прикраси для дітей, комірці, ремні, фурнітура, полімерна глина. Все це та інше чекає вас в торгівельному центрі на третьому поверсі. Саме наші прикраси зроблять вас неперевершеними. Ресторан «Ані» – це унікальне поєднання європейського сервісу та кавказької гостинності. Колоритні страви української та світової кухні здивують, а мангал-меню підкорить найвибагливіший смак. Широкий вибір інтер'єрів, просторий банкетний зал, елегантний віп-кабінет, літня тераса та комфортна зона релаксу задовольнить забаганки будь-якого естета. Незабутній відпочинок і особлива насолода від вишуканих страв та уважно ставлення до гостя. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. И в яростном, и в яростном огне. Уважай себя, уважай нас, уважай Кавказ, посети нас. И в яростном огне. Ресторан «Ані» за всіма законами гостинності. Відтепер будувати просто та швидко. Технологія «Народний дім» – це житло для всіх. Зведення недорогих будинків із багатошарових, теплоефективних стінових блоків – це революція у будівництві. Термоблок – три в одному складові зовнішньої стіни. Несуча, теплоізоляційна та фасадна. Будівництво із термоблоків зекономить час, не потребує зовнішнього оздоблення та є енергозберігаючим. Детальна інформація за телефонами 5-00-24 або 067-470-1031, 063-287-77-77 або завітайте на сайт termoblok.com.ua. Збудуй свій народний дім! Місту господар, оселям добробут. Я докладу максимум зусиль для збереження всіх дитячих садків та шкіл міста. Не скрізь для вирішення проблем, що накопичувались роками, потрібні великі кошти. Головне – вміти раціонально використовувати наявні ресурси. Навіть в часи воєнної агресії та економічної кризи про дітей треба дбати особливо. Адже вони – це майбутнє країни. Олександр Плюта. Перемога за досвідом.
Вітаю вас, шановні сміляни. Сьогодні гостем нашої студії є експерт з виборчого законодавства Олексій Загребний. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю. І розпочнемо з першого питання. Нині вибори відбуваються за новим законом. Які його особливості та нюанси? Пропоную разом розібратись, що очікує виборця безпосередньо на виборчій дільниці. Нагадую, що голосування відбудеться 25 жовтня з 8 по 20 годину. Хто не знає адресу місця для голосування, поцікавтесь заздалегідь. В день виборів при собі слід мати паспорт громадянина України. Слід зазначити, що місцеві вибори передбачають належність виборця до відповідної територіальної громади, що підтверджується зареєстрованим місцем проживання, просто кажучи, відміткою у паспорті, всім відомо як прописка. Отже, мешканці міста Сміли зможуть взяти участь у трьох виборах, для чого їм на дільниці запропонують отримати три виборчі бюлетені різного кольору – для виборів міського голови та для виборів депутатів міської і обласної ради. Вибори міського голови відбудуться за старою системою, тобто у відповідному бюлетені слід обрати одного з кандидатів, які будуть розташовані в алфавітному порядку, і поставити позначку навпроти його прізвища у порожньому квадраті. Однак з виборів депутатів міської та обласної ради ситуація суттєво відрізняється від минулих місцевих виборів, які, нагадую, відбулись у 2010 році. Багато хто чув, що новий закон орієнтований перш за все на партії, а не на окремих кандидатів в округах. Незважаючи на те, що за кожним територіальним округом закріплені певні кандидати у депутати від місцевих партійних організацій, класичних кандидатів-мажоритарників за новою системою не існує. І навіть перемога на окрузі окремого кандидата не гарантує йому депутатський мандат. І навпаки, особа, яка не є фаворитом за результатами підрахунку голосів на окрузі, може розраховувати на депутатське крісло у випадку подолання місцевої організації партії 5% бар'єру. Крім того, у кожному виборчому бюлетні у всіх 36 виборчих округах по виборам у Смілянську міську раду від кожної місцевої партійної організації буде вказано так званий перший номер списку кандидатів у депутати, який гарантовано потрапляє до міської ради у випадку подолання місцевої організації партії 5% бар'єру. Це положення з'явилось внаслідок політичного компромісу під час розгляду законопроекту у другому читанні. І ми можемо подякувати народним депутатам, що вони обмежились лише одним кандидатом у закритій частині списку, а не двома, як це пропонували зробити лідери певних парламентських фракцій. Отже, в бюлетнях з виборів депутатів міської та обласної рад, крім порядкового номеру, будуть наступні відомості. Великими літерами повна назва відповідної місцевої організації партії. Далі – прізвище, власне, ім'я та по батькові так званого першого номера в списку кандидатів. І увага! Саме біля назви місцевої організації партії, а не біля кандидата у депутати, закріпленого за відповідним територіальним виборчим округом, розміщується порожній квадрат для позначки про свій вибір. Тому під час заповнення виборчого бюлетня слід врахувати, що ви будете голосувати не тільки за партію, а й за конкретного кандидата у депутати, можливо, якого ви знаєте особисто. Він навіть може проживати разом із вами у одному під'їзді, і проблеми вашого мікрорайону йому відомі краще, ніж київським партійним босам. Тож не полінуйтеся і ознайомтеся з прізвищами кандидатів, закріплених за вашим округом, бо саме вони можуть стати депутатами і представляти ваші інтереси у міській раді. Наразі вже багато людей зневірилися, що їх голос взагалі чогось варте і просто не хочуть йти на вибори. Чи можна повернути їм якось мотивацію? Хочу зазначити, що на вибори ходити треба. Перш за все, щоб застерегти так звані маніпуляції з невикористаними бюлетнями. Це коли виборці, які не потрапили на виборчі дільниці з тих чи інших причин, залишаються їхні бюлетні невикористаними і, відповідно, вже члени комісії потім незаконний спосіб роблять маніпуляції різноманітні для того, щоб сфальсифікувати результати виборів. Крім того, хто як не ви має вирішувати долю вашого міста? Я думаю, що це достатній аргумент для того, щоб прийти 25 жовтня на виборчі дільниці і віддати свій голос за ті політичні сили і того кандидата на міську голову, який заслуговує на це. А що ще потрібно знати виборцю, щоб 25 жовтня у нього не виникло ніяких несподіванок і він все ж таки зміг безперешкодно здійснити своє волевиявлення? Я б рекомендував мешканцям міста Сміли перевірити наявність себе у списках виборців. Списки виборців попередні з'являться на виборчих дільницях у приміщеннях і відкриті для ознайомлення не пізніше, ніж 11 жовтня. Тобто для того, щоб перевірити себе, наявність себе або своїх знайомих, рідних, близьких у списках виборців, слід завітати на виборчу дільницю і переконатися, що ви включені до списку виборців, що ваше прізвище зазначено вірно, і ви зможете 25 жовтня взяти участь у виборах. А люди з обмеженими фізичними можливостями чи ті, що обмежені в пересуванні? Так. Заздалегідь існує певна категорія громадян, які
Щодо яких у списку виборців стоїть відмітка про нездатність самостійно пересуватися. Що це означає? Це означає, що 25 жовтня члени дільничної виборчої комісії візьмуть переносну виборчу скриньку і з'являться до них безпосередньо помешкання для того, щоб виборці змогли проголосувати. Однак, ті виборці, які зазнали травм або через інші причини не можуть самостійно пересуватися на день голосування, зможуть попередньо звернутися, нагадую, це кінцева дата з таким зверненням 23 жовтня, це буде п'ятниця, до відповідної дільничної виборчої комісії з письмовою заявою, написаною власноручно, про причини та необхідність проголосувати за місцем свого перебування. У цій заяві заява викладається у довільній формі, в ній зазначається місце проживання, де відповідно ви хочете проголосувати. І ще рекомендую зазначити телефон, для того, щоб члени комісії змогли зв'язатися і перевірити правильність заяви і з'ясувати деякі деталі. От, крім того, до заяви повинна бути докладена довідка медичної установи, яка підтверджує нездатні виборці самостійно пересуватися на день голосування. Така заява може бути передана не особисто, а будь-ким, хто зможе за вас це зробити, принести її в приміщення виборчої дільниці. Розкажіть, будь ласка, ще нашим глядачам, які брудні технології можуть застосовуватися під час голосування і саме безпосередньо із залученням виборців? Ну, перш за все, слід згадати таку так звану технологію, яка отримала назву в народі як карусель. Це коли безпосередньо поруч з приміщенням для голосування або безпосередньо на виборчій дільниці виборців, які йдуть в приміщення для голосування, зустрічають особи певні і пропонують вкинути вже заздалегідь заповнений бюлетень у виборчу скриньку, а взамін цього за винагороду надати свій чистий виборчий бюлетень. І таким чином здійснюється ця технологія, щоразу залучаючи нового виборця. Інше також слід зазначити, згадати технологію, це банальний просто пікап виборців, коли пропонується за певну винагороду здійснити ці вибори, саме позначити у виборчому бюлетні позначку біля окремого кандидата або біля місцевої організації партії. Ну, тут слід нагадати, що ці дії визначені законом як порушення виборчих, не просто як порушення виборчого законодавства, а з якої передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Тож виборцям слід пам'ятати, що спокушившись на якусь незначну матеріальну винагороду, вони зможуть отримати проблеми із законом і навіть у кримінальну відповідальність. Тому будьте уважні, будь ласка. Так, і не піддаватися варто на такі провокації. Дивіться, кандидатів ми вже знаємо, що буде дуже багато по кожному виборчому округу. Людині простій, дуже важко розібратися, хто з них є хто, адже багато і незнайомих прізвищ. Як їм дізнатися про цих людей, щоб вже свій вибір робити свідомо? Всі суб'єкти виборчого процесу на місцевих виборах можуть здійснити свою передвиборну агітацію в різних формах. Це можуть бути зовнішні носії реклами політичної, це можуть бути роздаточні матеріали з палатки, реклама політична на радіо, телебаченні, так звані бігборди, постери і таке інше. Тобто виборець, який свідомо відноситься до свого вибору, небайдужий до долі свого міста, зможе, використовуючи ці матеріали, більше дізнатися, до яких кандидатів, які балотуються на посаду мера або кандидатів у міські депутати. З цих роздаточних матеріалів з'ясувати інформацію про трудову діяльність, досвід роботи у відповідних виборних органах. І, можливо, вони їм допоможуть здійснити свій вибір. І на завершення нашої розмови хотілося б поцікавитись, які ви для себе, як фахівець із законодавства виборчого, які ви для себе особисто ставите критерії по вибору от міського голови, коли будете самі обирати? Як виборець, я визначив для себе наступні критерії для кандидата на міського голову. Перш за все, на мою думку, це повинен бути не політик, а господар, який знає проблеми міста і вміє їх вирішувати. Крім того, це повинен бути кандидат з місцевих, адже Сміла має попередній негативний досвід, коли міський голова не місцевий. Ну, прямо кажучи, не справився зі своїми обов'язками і залишив місто в тяжкий час і в тяжкому стані. Крім того, кандидат на посаду міського голови повинен бути хазяїном свого слова, який не обіцяє, а робить. І підтверджено це бути конкретними результатами його справи вже сьогодні. Ну що ж, пане Олексію, дякую вам за цю розмову, за відповіді. І бажаю нашим виборцям більше дізнаватися про всіх своїх кандидатів на своїх дільницях, про кандидатів на посаду міського голови і все ж таки прийти 25 жовтня на дільниці і здійснити свій вибір. До побачення. На все добре. До побачення.